Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дізнаєтесь далі. Не тхне сміттями, пахне обіцянками. Коли побачимо сміттєпереробний завод? Мені потрібно рік для того, щоб збудувати цей комплекс. У Львові різдвяні святкування завершились завиванням сирен. Ну, мені здавалося спочатку, що це швидка, але потім такий звук більш характерний, як пожежної машини. Особливий сайт для особливих людей. І можна перейти зразу по тій цілості в потрібне місце. Львів'яни вже встигли забути про гори непотребу біля їхніх вікон, заввишки у 2 поверхи, нашестя мух і зграї неймовірно брудних птахів та пацюків поблизу сміттєвих баків. Відколи трапилася трагедія на Грибовицькому полігоні, а це 1,5 року тому, тупцюємо на місці. Досі не заклали, бодай, перший камінь обіцяного сміттєпереробного комплексу та не зрівняли з землею одне із 3 найбільших звалищ у Європі. Півроку тому сміттєві повноваження перебрала на себе облдержадміністрація. Натомість за порожні баки місто має віддавати 300 тисяч гривень подяки. Крім того, минулого тижня на сесії обласні обранці вперше ухвалили стратегію поводження з відходами до 2030-го за її умовами. Ми будуємо сучасні комплекси з утилізації твердих побутових відходів. До кінця року ці 3 компанії, які перемогли, вони зобов'язалися провести дослідження тих територій. Середній термін будівництва таких заводів становить 2,5-3 роки, і півроку йде на проєктування. Зараз мотлох зі Львова приймають майже усі районні центри області, де є полігони. Громадам цих пунктів з обласної скарбниці уже передали 48 мільйонів гривень, які заощадили на вивозі сміття. У місті вже не чутно смороду, натомість пахне обіцянками. Вантажівки із непотребом понад рік оминають горизвісні Грибовичі. Стільки ж часу у львівській мерії говорять про будівництво комплексу для переробки відходів. Утім, справа й досі на етапі балачок. Вулиця Пластова у промисловому районі міста. Саме тут, на території очисних споруд Львівводоканалу, у міськраді планують збудувати сміттєпереробний завод. За рік тут хочуть переробляти 240 тисяч тонн відходів. Поки затвердили лише земельну ділянку площею майже 7 гектарів. Коли ж закладуть перший камінь, обіцяти не беруться. На ділянку поки не впускають, та й жодними знаками її не відмежували. Наразі рішення тільки на папері. Раніше фахівці компанії «Еджіс» пропонували як місце для заводу територію поблизу ТЕЦ-2. Втім, минулого тижня на сесії міськради затвердили альтернативну, адже її не треба додатково погоджувати. Технології ж залишаться французькі. Це сортування і компостування відходів з подальшим зменшенням об'єму залишкового сміття. Півроку мінімум піде на те, щоб завершити проєктний блок робіт. Зараз треба робити вже прив'язку до точно визначеної земельної ділянки, отримувати містобудівні умови, отримувати технічні умови на приєднання до мереж, робити оцінку впливу на довкілля. Лише після того комунальники зможуть оголосити тендер на спорудження заводу. Ще рік триватиме саме будівництво. Його, а також рекультивацію Грибовицького полігону провадитимуть за кредитні кошти від 2 європейських банків. Утім, після уточнень із «Еджіс» суму позики вирішили зменшити удвічі – від 110 мільйонів євро до 50. Що ж до рекультивації Грибовицького звалища, складнощів додають декілька факторів. Перший – малоефективна станція очистки інфільтрату. Очищали близько 15 кубів інфільтрату на добу, це при тому, що приблизно підходить кожен день 60 кубів. Місто уклало угоду з підприємством «Академіка Рогова» по модернізації цієї станції очистки інфільтратних вод. І на даному етапі почала функціонувати вже по очистці десь близько 200 кубічних метрів інфільтрату в добу. Крім того, кому більмо на оці, кому ласий шматок, озера із небезпечними гудронами та за високий і крутий схил самого звалища, який поступово сповзає, тож його мають вирівняти. Зрівняти звалище із землею у 2 етапи наразі планують до 2021-го. Ніна Сукачна, Назар Петуляк, програма «Очі». Різдвяні святкування під завивання сирен. Вчора о 12:30 Львовом пролунав гучний сигнал тривоги. Сирени лунали понад 10 хвилин. Гул встигли почути як в центрі міста, так і жителі околиць. Як з'ясувалося, тривога була не навчальною, однак жодної небезпеки у місті також не було. Причиною нічного переполоху став збій у системі. Відомо, що апаратура запуску електросирен розташована на підприємствах Укртелекому. Наразі експерти з'ясовують причини незапланованої тривоги. Надзвичайники ж у свою чергу додають, стандартна тривога звукового сповіщення 5 хвилин. У випадку ж надзвичайної ситуації населення одразу повідомляють, що треба робити. Я вже
привик, що я дуже часто тут слухаю. Ну, мені здавалося спочатку, що це швидка, але потім такий звук більш характерний, як пожежної машини. Звичайно, електросирена не несе загрози. Це випадок несанкціонованого включення електросирен. Зараз працює комісія. Вона створена за наказом голови обласної державної адміністрації. У термін до 28 грудня ми маємо надати результати проведення розслідування. Згоріли вщент. Цієї ночі на автостоянці, що на вулиці Липова алея, спалахнули три припарковані машини і причіп. Повідомлення про пожежу надійшло приблизно о 4-й годині. Пожежу приборкувало 9 вогнеборців. Впродовж 40 хвилин постраждалих на місці інциденту немає. Наразі правоохоронці встановлюють причину займання. Пожежа поширилася на автомобіль «Мерседес», на автомобіль «Фольксваген», також охопила автопричіп і частково вогонь перекинувся на автомобіль «Рено». Вогнеборцям вдалося досить оперативно ліквідувати горіння і запобігти згоранню ще 30 автівок, які на той момент знаходилися на парковці. Нічний розгром. У Львові в черговий раз скоїли напад на відділення російського Сбербанку. Інцидент трапився в 4-й ранку, коли в фінансовій установі не було ні персоналу, ні клієнтів. Як зазначають активісти в соціальних мережах, невідомі побили вікна у відділенні, що на вулиці Городоцькій, та прикрасили фасад червоним написом «Вимітайтеся». Було встановлено, що в приміщення ніхто не проникав. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Також проводяться заходи, аби встановити особи зловмисників. Про Україну від нього дізнавались Маргарет Тетчер, Лех Валенса, конгресмени та сенатори США. За свої проукраїнські погляди він отримав майже 15 років заслання від радянської влади. Утім, до кінця життя залишався патріотом. Вихідними у Львові вшанували пам'ять українського політика В'ячеслава Чорновола. З нагоди 80-річчя від дня народження українського патріота на площі біля його пам'ятника можновладці та небайдужі львів'яни поклали квіти та провели громадське віче. Нагадаємо, у березні 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі на Бориспільській трасі під Києвом. Знаючи його колосальну працездатність і відданість цій ідеї і роботи на цю ідею, він міг дуже успішно працювати ще сьогодні. Це була надзвичайно сильна, надзвичайно безкомпромісна, надзвичайно потужна людина. Зараз, в пам'ять про цього нашого видатного українця, ми повинні все зробити, щоб Україна стала сильною, багатою, потужною. Пам'яті борців за волю України у Львові встановили меморіальну таблицю Дмитрові Данилишину і Василю Біласу. 23 грудня, 85 років тому, їх обох стратили у СІЗО, що на вулиці Городоцькій. Хлопці були бійцями ОУН, розповідає історик Микола Посівнич. 32-го року юнаки здійснили декілька нападів на польські пошти і банки. Отримані кошти віддавали на потреби організації українських націоналістів. Під час однієї з таких операцій польські поліцейські зловили парубків поблизу села Верен, тепер Миколаївського району. Їх одразу ж піддали трибуналу і згодом показово стратили. Тіла хлопців закопали у невідомій могилі на Явінському кладовищі. Втім, обурені люди таки домоглися перепоховання. А тепер у 85-ту річницю їхньої страти львів'яни врешті встановили пам'ятну дошку героям. Коли йшло слідство і був суд, хлопці трималися відважно. Послідні слова Дмитра Данилишина перед стратою були такі, що я жалкую, що я лише раз можу вмерти за Україну. Це була показова страта бойовиків ООН, тим самим, щоб застрашити українське суспільство, борців за волю України, щоб вони не продовжували боротьбу і зі зброєю в руках не боролися проти польського окупаційного режиму. Ще вчора тут були складські приміщення, сьогодні оновлені за європейськими стандартами групи. Півсотні дошкільнят городка зможуть навчатися у місцевому НВК, адже відтепер тут на дві групи більше. Батьки цьому не натішаться, якісний ремонт, сучасні меблі, а з дітьми займатимуться за естонською методикою. Деталі – далі. Пані Ірина зі своїми двома донечками поспішає в дитячий садок «Віночок». Трирічної Ринку вперше ведуть навчатись до нової дошкільної групи закладу. Мама розповідає, цього дня разом з іншими батьками чекали давно і навіть самі докладали зусиль, аби пришвидшити процес облаштування груп. Адже місцеві садочки переповнені і нікуди було відвести діток. Чекали своєї черги,
але не було місць. Звичайно, ми не лишилися осторонь, допомогли також в процесі створення тих груп, допомогли також в підготовці і фарбували вікна, і фарбували батареї. Дотепер тут функціонували 4 групи для дошкільнят, які відвідує 100 дітей. Та нещодавно, під час реорганізації НВК, технічні складські приміщення переобладнали для ще 2 ясел. Сучасний ремонт, якісні меблі, розвиваючі іграшки – усе за європейськими стандартами. А ще вперше в якості експерименту в одній з груп з дітками займатимуться за естонською методикою. Це естонський проект «Кризовий менеджмент через активне навчання та екологічну компетентність». Тут будуть знаходитися малята від 3 до 4 років, це буде група до 20. Тут буде проводитися інклюзивне навчання. Робочий день, як і було раніше, становитиме 10,5 годин – з 8 години і до 7:30. Брак дошкільних закладів у городку – це давня проблема, адже в місті висока народжуваність. Та перспектива поліпшення ситуації є, розповідає народний депутат Ярослав Дубневич, і ділиться планами на наступний рік. Звісно, цього ще недостатньо, і тому заплановано в 2018 році відкрити ще 2 групи у школі, де знаходиться зараз гімназія у центрі городку, а також розглядається питання щодо ремонту і будівництва ще додаткових приміщень. А поки у оновлених групах від сьогодні почали навчатися ще 50 малюків, які мешкають у городку. Христина Волчанська, програма «Очі». Щоб швидше створювали ОТГ, місцеві, які вже об'єдналися в громади, а також радники з питань самоврядування, сьогодні обговорювали проблеми децентралізації. Нагадаємо, згідно з реформами в Україні, створюють об'єднані територіальні громади, які є більш фінансово незалежні. Та на Львівщині це процес повільний, запевняє експерт Іван Кульчицький. Аби пояснити громадянам переваги децентралізації, за 2017 рік у Центрі розвитку місцевого самоврядування провели понад 120 тренінгів та семінарів. Окрім того, допомагали розробляти стратегії роботи громад. Роль стратегії полягає в тому, щоб об'єднати ці адміністративні утворення, які разом об'єдналися, бо це були колись окремі села, чи селища, чи міста, щоб вони разом мали єдиний напрямок руху і могли ефективно використовувати ресурси, ті обмеження, які вони мають. Наступного року представники ОТГ планують об'єднати свої зусилля стосовно розвитку туризму у Львівській області. Це один із пріоритетних напрямів. І сьогодні ми плануємо ряд заходів, зокрема, про розробку нових туристичних маршрутів, маркування, створення туристичних інформаційних центрів в об'єднаних територіальних громадах, проведення відповідних навчань для підприємців, для того, щоб вони могли також активніше брати участь в розвитку туризму в регіоні. Ну, а що сьогодні у топі у соцмережах, узнає мій колега Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Наталі! Сьогодні розповім про те, як онука колядує в аеропортах, а лікарі читають реп. Вже за мить. Співачка-онука креативно привітала українців із Різдвом. У Львівському аеропорту зазвучав щедрик у виконанні відомих українських музикантів. Локацію для святкового виступу обрали не випадково, адже літаки, за словами онуки, стали їхнім другим домом. Рік для співачки був плідним на гастролі. 50-секундний ролик уже переглянули майже 130 тисяч людей. А от у Сполучених Штатах Америки на Різдво родина подарувала вчителям партію пляшок із вином. Втім, замість традиційної етикетки розмістили фото власного сина. До пакунку додали записку, у якій пояснили свій вчинок. Цитую: «Ми розуміємо, що наш син може бути причиною того, що ви вживаєте алкоголь. Тож насолодіться декількома пляшками від нас». Так вино на Різдво отримали 10 вчителів. А тим часом українські лікарі зачитали реп про шкоду антибіотиків. Люди у білих халатах стомилися пояснювати пацієнтам про наслідки безвідповідального вживання препаратів. Тож наважились відзнятися в кліпі. Серед головних героїв – анестезіолог, імунолог, епідеміолог і не лише. Спеціалісти розповіли історію виникнення антибіотиків і, підбираючи риму, дають поради українцям. Не пий антибіотики для профілактики, щоб вам потім про це не довелось жалкувати. Ми готові на все, навіть реп зачитати. Наталю, як тобі новини з соцмереж? І весело було, і корисно, так, а вже ж? Прикольний реп від лікарів – це правда. Так що дякую тобі, Віталій, і до завтра. Ну, а ми повертаємось до випуску.
сайт для особливих відвідувачів. Львів'яни створили веб-сторінку для незрячих користувачів. Найбільша гордість розробників – це 20 книжок, відредагованих у стилі Брайля, які розмістили у вільному доступі. Відтепер кожен незрячий, маючи вдома спеціальний принтер тактильної графіки, може роздрукувати книжку шрифтом Брайля. На сайт витратили більше 180 тисяч гривень. Обрати фоновий режим, змінити розмір шрифту, а ще послухати текстовий опис візуальних об'єктів. Все це та ще багато інших унікальних інновацій має сайт для незрячих. Автор і керівник проекту Оксана Потимко каже, сторінка доступна і зрозуміла навіть для тих, хто взагалі не бачить. Ходити по цьому сайту зручно, тому що викликається список силок. І можна перейти зразу по тій силості в потрібне місце. Ми мусимо все прослуховувати і тоді вибирати. Є категорія дуже цікава і корисна для людей, категорія аудіодескрипція, де викладені мультиплікаційні фільми і художні фільми, доступні для незрячих людей. Крім того, там є викладені підручники у форматі DAISY, наразі для учнів 1-7 класів. Ми їх далі озвучуємо. Влучити у лузу, аби отримати звання найкращого. У Львові відбувся відкритий чемпіонат України зі снукеру. Помірятися силами до міста Лева приїхали понад півсотні учасників зі всієї країни і навіть із-за кордону. Наймолодшому спортсменові лише 7 рочків, найстаршому майже 60. Хто ж виявився найвправнішим, бачили наші журналісти. Щоб влучити кулею у лузу, йому доводиться вставати на пальчики, але це не перепона для наймолодшого учасника турніру 7-річного Артема Бойка. Він зійшовся у поєдинку із 7-кратним чемпіоном України Сергієм Ісаєнком. Я програв 3-0, бо я завалив, у мене слабий скалби. Мені не складно сьогодні, хочеться ще раз в пумпі грати. Окрім Артема, у турнірі бере участь понад 50 учасників зі всієї країни і навіть із-за кордону. До міста Лева завітали гості з Молдови та Ірану. Снукерист Мохамед розповідає, у його країні гра теж популярна, однак такого рівня підготовки до турнірів, каже, ще не бачив. Мені дуже подобалося тут. Зал дуже красивий. Я тільки бачив цього в телевізорі, в Європі такий зал. На столі в учасників по 6 червоних куль, а ще декілька кольорових. Це скорочений від гри під назвою Six Red. У стандартному снукері червоних снарядів 15. Кожен колір кулі має відповідну кількість балів. Тож перемагає той, хто проявив кмітливість. Дуже така інтелектуальна гра. Подобається тим, що це шахмати в кулях, можна, якщо так можна так сказати. Снукеру може виграти людина, яка забиває кулі гірше, ніж його суперник. Грають тільки вдвох, один проти іншого. Є групи по 4 людини, є групи по 5. Кожен з кожним переграє і дивимося, хто зайняв перше-друге місце, цей проходить далі. Троє решта лишається глядачем. За результатами групового етапу змагатися продовжили 16 учасників. Головна боротьба розгорілася між представниками двох найпотужніших снукерних шкіл – львівської та київської. Гравці йшли нога у ногу. Долю поєдинку вирішила чорна куля ціною у 7 балів. Якщо є давлення, то вже ти не можеш показувати то, на що ти способен, бути розслабленим. Тобто, треба пытаться справляться со своим давлением, контролировать свои эмоции, тогда можешь показать хорошие результаты, хорошие серии. Найкращі снукеристи отримали кубки і кошти. Грошовий фонд у 50 тисяч розділили між усіма 16 учасниками. Ірина Сейвич, Марина Пітеляк, Мирослав Пархомик. Програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. А також телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. На все добре!